Вітаю вас, шановні друзі. Черговий поєдинок сьогоднішнього дня. Зустрічаються дві команди. Альянс грає з Максимус сьогодні. Давайте знайомитися з стартовими складами двох команд. Альянс, сьомий номер В'ялов Артем, 10-й Каменчук Володимир, 17-й Кравчук Ярослав, 11-й Ломако Максим, 18-й Осіпчук Віталій, 40-й Петров Сергій, 77-й Яворський Андрій, 9-й Дудник Олександр, 1-й Клімов Микита, 13-й Висідалко Кирил, 15-й Короб Микита. Нікіта, даруйте. І Максимус. Переходимо до стартового складу саме цієї команди. 6-й Алексєєв Ярослав, 5-й Басік Артем, 44-й Васюк Микола, 3-й Кузьміч Юрій, 55-й Кульба Віталій, 17-й Левчук Олександр, 99-й Поляк Костянтин, 4-й Скуратов Євген, 79-й Фролов Максим і 1-й Щамінський Максим. Все. Зустріч розпочалася. Давайте дивитися, друзі. За поєдинком зараз бачимо, Максимус володіє м'ячем, фактично два рівні склади зараз грають, якщо взяти. І тут важко визначити, хто в сьогоднішньому поєдинку буде таким фаворитом, тому що дійсно дві команди володіють цікавими виконавцями, передача праворуч. І бачимо там відразу Ломако Максим був з м'ячем. Ломако Максим, капітан колективу Альянса. Котовий. Альянс заробляє. Простріл. Але захисникам вдається відбити атаку. М'яч покидає межі поля, хоча Ломако ще раз подає, але нікого там з партнерів немає в штрафному майданчику. І зараз буде можливість Максимуса збудувати свою атаку. Довга передача вперед від голкіпера команди Максимуса. Там боротьба триває. І з м'ячем нас Скуратов назад віддає. Васюк праворуч грає. І там дуже високо пресингують суперники і заставляють все-таки десь трішечки понервувати захисників, але Максимусу вдається відбити атаку суперників. М'яч покидає межі поля. І саме Щавінський Максим буде розігрувати м'яч. Довга передача Щавінського вперед. З розрахунку, що все-таки зможе зачепитися за м'яч. Ленець Денис. Але бачимо, поки що Ленець до м'яча не добігає. Там передача відразу відбулася на правий фланг. Осіпчук Віталій міг зачепитися за м'яч, але не зміг цього зробити. Вкидання Максимус заробляє. З правого флангу далеко в кінець. Далеко вперед, даруйте, в кінець. І там Ленець підхоплює м'яч, віддає на партнера. Удар, потужний удар. І бачимо, вдається відбити атаку суперників Альянсу, але ненадовго. Вкидання виконується. Скуратов назад віддає. Васюк праворуч відіграє. І там Поляк відразу йде вперед. Поляк не зміг виконати передачу вперед, знайти якогось партнерів попереду. Цікаво зараз, як будуть діяти команди. Цікаво взагалі
скільки голів ми побачимо в сьогоднішньому поєдинку, тому що так, команди забивають, але можливо не так багато, як би хотілося вболівальникам цих колективів. Але сьогодні все-таки, я думаю, що голи будуть. Але чи буде їх багато, це відкрите питання. Ми знаємо, як може включатися колектив «Максимус» в гру. І також дійсно розуміємо «Альянс», як може грати. Є ряд виконавців, які можуть дійсно супернику створити проблеми, удар по воротах. І ще момент може виникнути. Голкіпер з другої спроби м'яч забирає. Передача доходить до адресата. Удар по воротах від Камельчука Володимира, але мимо воріт м'яч прилітає. І голкіпер зараз колективу «Максимус» Чемінський Максим буде м'яч розігрувати. Можливо, з ближнім партнером розіграє. Але віддає передачу на Скуратова. Скуратов головою не зміг прийняти, хоча там Кузьміч Юрій м'яч підхоплює. Поляк вперед грає. Удар від Кульби Віталія. Але м'яч прилітає мимо воріт. Зараз бачимо, там Клімов Микита м'яч вибиває далеко вперед. При цьому м'яч до адресата не потрапляє. І вже «Максимус» Володимирча. Линець. Денис був на вістрі і мав можливість дійсно спробувати пробити по воротах. Але не зміг цього зробити. Там все-таки гравці «Альянса» перші на підхопленні. Простріл виконується до шахтного майданчика. Там боротьба триває. Скидка. Удар по воротах. Потужний удар від Дудника Олександра. Але бачимо, що все-таки м'яч мимо воріт прилітає. І Щамінський Максим зараз розіграє м'яч з партнерами. Далеко вперед. Вибиває м'яч, боротьбу. Там Кузьміч Юрій м'яч підхоплює, віддає на партнера. Удар по воротах. Достатньо непоганий удар виходить у «Максимус». І бачимо прекрасний удар. Вийшов у Басік Артема, але якби ще влучив у Басік, було б взагалі прекрасно. Але поки що бачимо, очікуємо ще від Артема ударів і, можливо, більш точніших, які могли б становити загрозу для суперників. Басік. Басік пробиває. І що там? Добивання буде. І все-таки не зміг Клімов Микита зафіксувати м'яч в руки. Зараз Клімов виходить і дуже швидко м'яч забирає до рук. І таким чином далеко вперед. Кидання виконує Клімов. Виходить чудова передача на партнера, удар по воротах від висідалка Кирила. Кузьміч, центр віддає, Басік, Кузьміч. Скуратов пробиває по воротах, але м'яч прилітає вище воріт. Зараз буде розіграно м'яч від воріт. Довга передача вперед, боротьбу, але бачимо, що саме захисники перші на м'ячі. Кузьміч м'яч за межі поля вибиває.
кидання до штрафного майданчика, там триває боротьба. І Ломако Максим буде виконувати подачу до штрафного майданчика. Там є партнери, можна знайти когось. Простріл, але низом всі м'ячі вибиваються подалі. Довга передача вперед, але чудово головою грає Скуратов. І таким чином м'яч вибиває за межі поля. Розряджає ситуацію біля свого штрафного майданчика, таким чином даючи можливість партнеру повернутися в захисну лінію. Поки що в спокійному руслі у нас проходить поєдинок. Дійсно, є моменти, як одних, так і інших. Якщо звернути увагу, то дійсно по небезпеці удари Максимуса трішечки небезпечніші. Але Альянс також намагається комбінувати, намагається грати вперед. Кравчук Ярослав відіграє назад. Там Линець і руку фіксує арбітер. Грає руками зараз гравець Альянса. І таким чином достатньо небезпечний штрафний буде відбуватися по воротах Альянса. Давайте дивитися за виконанням, а там Поляк біля м'яча. Біля Поляка Кульба в Італії знаходиться недалеко. І Скуратов за межами штрафного майданчика. В штрафному майданчику там ряд виконавців також знаходиться, бачимо. І Кузьміч, і Басік, і Линець. Але бачимо, удар відбувається, влучає м'яч в захисників, і таким чином трішки виходить за межі штрафного майданчика, хоча і залишалися з м'ячем саме Максимус. Зараз чудова передача, і там Ломако Максим намагався встигнути на передачу від партнера, але не добігає до м'яча, хоча від захисників м'яч покидає межі поля. Виконує в'яло в Артем передачу, намагався виконати. При цьому влучає в захисника, і Альянс буде продовжувати володіти м'ячем. Є можливість спробувати подати, розіграти з партнерами. Ломако чудову передачу виконує, удар від Осіпчука Віталія, але блокується. І там високо пресингує Поляк суперника. І бачимо, що Дудник Олександр назад грає. Зараз вже Альянс проводить свою атаку. Каменчук попереду там веде боротьбу з суперниками. Ломако. Ломако праворуч може зіграти, є партнер вільний. Ломако чудову передачу виконує на висідалка Кирила. Чудово відігрується між собою два партнера. Зараз Кузьміч м'ячем. Кузьміч в центр віддає. Басік. Басік пробиває, і Басік забиває. Чудовий гол влітає. Два моменти небезпечних, до речі, було у Максимуса. Я визначав, що більш небезпечніше команда пробиває. І бачимо, третій момент реалізують. 1-0 рахунок. З центра Альянс буде розігрувати м'яч. Альянс контролює м'яч біля власного штрафного майданчика. Довга передача вперед, боротьбу. І там Каменчук намагається нав'язати боротьбу супернику. Але Щамінський Максим м'яч забирає до рук. Щамінський впевнений в собі, бачимо, активно веде команду свою. І передачу намагається виконати все-таки точно. Цього разу не вийшло цього зробити, хоча
Вибачається перед партнерами, говорить, дійсно, що я помилився. Всі помиляються, але саме головне, щоб ці помилки не були постійними, тому що суперник все-таки може використати ці моменти на свою користь. Але поки Альянс заробляє котовий, подача, потрапляє м'яч, поперечина, і що, чудово пробиває. Бачимо висідалку, Кирил просто поперечно м'яч влучає, щастить зараз Максимусу. Але могли дійсно... І зараз буде перегляд відеоповтору. На рахунок, чи був забитий гол, хоча, на мій погляд, навряд чи. І бачимо, все-таки відворіт. Арбітер дає можливість все-таки розіграти Щебінському Максиму. Так. Мала змогу все-таки відеоперегляд взяти команда Альянса, і вони з цим скористалися. Кидання зараз буде виконуватися, там бачимо, Поляк буде вкидати м'яч далеко вперед. І головою удар відбувається. Там пробиває по воротах. Левчук Олександр. Але м'яч мимо воріт пролітає. І голкіпер зараз розіграє м'яч зі своїми партнерами, і Каменчук фолить, бачимо, вибачається перед суперником, розуміючи. А саме Поляк опиняється у нас на газоні, саме проти нього було порушення в центрі фактично. І там поспішав вже виконати цей стандарт Васюк. І момент може виникнути ще. Там не добігає до м'яча Басік, бачимо, але при цьому Альянс дуже швидко вибігає в атаку по лівому флангу, він трішки назад відкочується і висідалко підхоплює м'яч, але не точно передачу виконує на партнера, там серія помилок, м'яч підхоплює Петров Сергій, і момент, ще може бути зараз удар. І ще один момент, чудовий момент створює Максимус для себе. Непоганий момент. Такі моменти потрібно реалізовувати. Зараз 2-0, це зовсім інше було. І удар! Бачимо, Басік пробиває. Прекрасний удар від гравця. І котовий. Голкіпер переводить м'яч на котовий, хоча не просто це було зробити. Оля, блядь, ти должен забити, Поля. Вот, 1-0. Поляк пробиває, влучає захисників. Там ведеться боротьба, удар. Знову Басік на добиванні. Бачимо, активний Басік сьогодні. Артем. Особисто мені подобається гра цього виконавця. Настирний, постійно створює напругу біля воріт суперників. І бачимо, зараз це приносить користь для команди. Подача на дальню стійку, удар головою, але м'яч вище воріт пролітає. Відходять назад зараз всі гравці, Максимус намагається в захисті діяти, а в свою чергу бачимо
Альянс намагається розіграти м'яч, але випускає м'яч в простій ситуації. Вкидання заробляє. Все-таки Альянс штрафний розіграє. Арбітер фіксує порушення. Ломако відіграється з партнером. Каменчук грає ліворуч. І просить там. Ломако отримує передачу. Обробляє м'яч і... Скуратов м'яч вибиває за межі. Вже швидко м'яч розіграно. М'яч покидає. Вже вдруге. Межі поля. І Щамінський Максим буде розігрувати зі своїми партнерами м'яч. Можливо, вперед буде вибивати. Бачимо, такий достатній розбіг бере. Так, саме вперед. Спрямовано передачу. Там Басік бореться з суперником. Передача. Кузьміч. Кузьміч обіграє опонента. Кузьміч, передача п'яткою дотепно проходить. Щавінський. Щавінський знову довгу передачу вперед. Удар головою. Гол! І забиває Максимус другий гол. Фантастика. Чудова передача від Щавінського. І удар головою просто дезорієнтував голкіпера колективу Альянса. 2-0 в першому таймі. Прекрасна передача через все поле фактично. І головою встигає переправити. Дійсно. Гравець, якого просто забули в штрафному майданчику. Ніхто там близько... Не заважав спрямувати головою м'яч в сітку, але бачимо точно, яка вишукана передача виходить у Щавінського Максима. Ну і Щавінський, бачимо, що гольову передачу записує на себе. І момент може виникнути, але Щавінський вже повернувся в рамку воріт, встиг це зробити. Довга передача вперед. Вибиває м'яч. Фролов Максим. М'яч покидає межі. І там бачимо вже відразу. В'яло вкидає м'яч. Але при цьому ніяких дивідендів володіння м'ячем не приносить. Удар іще один. Просто фантастичний, потужний удар. І дуже небезпечний. Щастить зараз знову Альянсу. Мені подобається реакція, дійсно, Максимуса на забитий гол. Так, задоволені хлопці, однозначно, але при тому мені подобається, що Мінський Максим говорить, що самий обманчивий рахунок. І це правда. Тому що багато випадків ми знаємо, що 2-0 і команда... Десь трішечки втрачала концентрацію, і там потім суперник зміг перевернути фактично з ніг на голову поєдинок і ще й виграти матч. Один з таким був дійсно, коли Енерго із Атлетік зустрічалися. Я думаю, що це і помилка зараз голкіпера на виході, і могли просто... Щастить зараз Альянсу відверто, але не буде щастити постійно, і це потрібно розуміти. Вкидання виконується, і ще удар відбувається. Бачимо, багато ударів пробиває. Максимус, і таким чином передача вперед, Сумбур і підхоплює м'яч в центрі. Бачимо Алексєєв. Хорош,
і вкидання заробляють. Максимус з Куратом. Євген буде вкидати м'яч. Назад грає Васюк. Васюк на Шавінського Максима відіграє. Васюк, Шавінський Максим. Шавінський, бачимо, ледь не втрачає м'яч, але там партнер страхує. Там високо, вже суперник піднімається, пресингує і м'яч виносить за межі поля. Вкидання Максимум заробляє біля власного штрафного майданчика, далеко вперед виконується. Але на підхопленні грає. Це висиділко. Але при цьому Альянс зараз контролює хід поєдинку. Альянс зараз тримає м'яч. Алексєєв. Скидка назад. Там відразу Левчук просив передачу від Алексєєва. Алексєєв віддавав, але суперник прочитав цей задум. Хоча і бачимо, що Максимус заробляє вкидання на своїй половині. Альянс не зміг побудувати атаку, яка би принесла користь для команди. Поки що доводиться Альянсу здебільшого захисні дії біля власного штрафного майданчика проводити. Зараз, можливо, вийде контрвипад зробити. Каменчук. Удар по воротах. Влучає в суперника Каменчук і Ломаком не зміг зберегти м'яч в межах поля. І вкидання Максимус заробляє на своїй половині. Здебільшого дуже багато в першому таймі без м'яча доводиться проводити поєдинок для Альянсу. І без м'яча завжди важче грати, дійсно більше фізичних сил. Каменчук пробиває по воротах, але м'яч мімоворіт пролітає. Можливо, і простріл намагався зробити на дальню стійку. Більш на це схоже було, тому що якщо удар, то відверто невдалий. Удар Каменчука вийшов, а простріл міг би бути непоганий, якби партнери підтримали цей задум. Праворуч передача. Зараз Максим зволіє м'ячем. Алексєєв. Алексєєв шукає момент для удару. Алексєєв пас п'яткою. Суперника грає, але там на підхопленні зараз бачимо. Сумбур помилок і бачимо Левчук. На Кузьміча віддає ліворуч. Кузьміч. Зміщення. Чудова передача на Левчука, який ліворуч відкрився під передачу. Але при цьому м'яч покидає межі поля. І Альян зараз виходять свіжі гравці. Відразу два з'являються. Дудник іде відпочивати. Довга передача вперед. Але до м'яча не добігає Осіпчук. Скорато праворуч грає. Тримають м'яч зараз Максимус, контролюють хід поєдинку. І не так багато до закінчення першого тайму залишається нас. А впевнено. І бачимо. Левчук передачу чудово виконує. І там, якщо я не помиляюсь, саме Басік просив і отримав передачу від партнера. А Басік міг і пробивати. Ще б трішечки часу дали Басіку подумати, і я думаю, що був би удар. І дуже потужний, і сильний удар, тому що Басік сьогодні вже продемонстрував, Артем, що сьогодні потрібно обережніше з ним грати суперника. Передача не виходить, падіння бачимо, арбітер фіксує порушення. І зараз, до речі, що цікаво, кидання бачимо. І бачимо, все-таки порушення не фіксує арбітер. Кидання для Альянсу на своїй половині. Передача праворуч.
І на цьому нас. Повертаємося до перегляду нашого поєдинку. Другий тайм розпочато. Перший тайм закінчився з рахунком 2-0 на користь колективу «Максимус». Якщо відзначати когось з гравців, взагалі двох колективів, Басіка Артема, хочу відзначити. Гравець сьогодні дійсно декілька потужних ударів завдав по воротах суперників. І бачимо, це все-таки створило проблеми для «Альянса». Давайте нагадаю вам стартові склади двох колективів. Альянс. Сьомий. В'ялов Артем. Десятий. Каменчук Володимир. Сімнадцятий. Кравчук Ярослав. Одинадцятий. Ломако Максим. Вісімнадцятий. Осіпчук Віталій. Сороковий. Петров Сергій. 77-й. Яворський Андрій. Дев'ятий. Дудник Олександр. Перший. Клімов Микита. Тринадцятий. Висідалко Кирил. П'ятнадцятий. Короб Микита. А зараз переходимо до стартового складу колективу «Максимус». Але давайте після цього стандарту у виконанні «Альянса». Камінчук біля м'яча, саме цей виконавець буде виконувати стандарт. І це може створювати небезпеку біля воріт «Максимус». Давайте подивимося, яким чином буде реалізовано цей стандарт. Передача до штрафного майданчика, але Щавінський Максим забирає все-таки м'яч до руки і розпочинає атаку свого колективу. Удар по воротах від Кульби Віталія, але вдається голкіпер зреагувати. Що ж, давайте до стартового складу «Максимус» все-таки перейдемо. Шостий номер Олексєєв Ярослав, п'ятий Басік Артем, 44-й Васюк Микола, третій Кузьміч Юрій, 55-й Кульба Віталій, 17-й Левчук Олександр, 13-й Линець Денис, 99-й Поляк Костянтин, 4-й Скуратов Євген, 79-й Фролов Максим, 1-й Щавінський Максим. І дивимось далі наш поєдинок. Тим часом Альянс заробляє котовий. Передача, удар головою, але м'яч вище воріт пролітає, пробиває Каменчук Володимир, але не влучає створ воріт. І зараз Щавінський Максим буде розігрувати м'яч зі своїми партнерами. Нова передача вперед. Там боротьба триває, але бачимо перші на м'ячі. Петров Сергій, саме він виборює м'яч, але втрата м'яча. Кульба передачу виконує. Кузьміч має перший бути на м'ячі, хоча не встигає він. Там суперник м'яч вибиває за межі поля. І зараз від воріт буде розігрувати м'яч Щавінський Максим. М'яч забирає. І що ж, друзі, давайте дивитися. Поки що рахунок не змінний. 2-0. Але побачимо, чи зможе, на вашу думку, все-таки Альянс переломити хід поєдинку. Осіпчук не зміг точно передачу віддати на партнера. І там опиняється на газоні в нас Васюк.
Максимус знаходиться з м'ячем. Васюк. На Шавінську віддає. Шавінський далеко вперед м'яч спрямовує. Але нікого там з партнерів немає. І зараз контрвипад Максимуса по центру. Передача. Басік Артем віддає на Кульбу Віталія, але передача не проходить. Аліан зараз проводить свою атаку. Осіпчук Віталій. Передача виконувачі, то удар. Бачимо, але влучає суперника. На підхопленні В'ялов Артем відігрує. Петров! Пробиває Петров! Достатньо небезпечно це робить. Але м'яч вище воріт прилітає. Зараз Шавінський Максим буде розігрувати з партнерами. Є така можливість. Але не поспішає Максим. Знову розбігається, буде передача довго вперед, боротьбу там просить партнер попереду. І Максим відразу перший на прийомі. Кульба. Удар і ледь-ледь Альянс не скорочує рахунок. Щасти зараз Максимусу, але Альянс заробляє котовий. Зараз буде ще один стандарт, ще одна можливість, подача! На підхопленні знову Альянс, на половині суперників, В'ялов, передача виконує дальню стійку, удар і гол! І забиває Альянс! Коротше, рахунок до мінімуму, а це хиткий рахунок і достатньо цікавий поєдинок, особливо кінцівка. Ще грати дійсно багато і я думаю, що Альян ще може навіть і зрівняти рахунок, але все від Максимуса залежить, тому що потрібно і момент реалізовувати, і створювати їх. Там на правому фланзі Фролов Максим намагався зачепитися за м'яч. Подача. Але приймає м'яч Осіпчук. Осіпчук передачу виконує. Точний пас, але на перехопленні Максимус діє. Линець віддає на партнера. А саме там Басік Артем. Бачимо, і порушує Басік правила. І арбітр призначає штрафний. А саме Короб Микита опиняється на газоні. І бачимо там Ломако буде виконувати цей стандарт. Довга передача до швидного данчика. Але удар не вдався. Кульба. Дотик грає, Линець там веде боротьбу із Басіком, але програє Ломако. Ломако може пробити, але не дають можливості. Саме Фролов заважає це зробити. Два один. Зараз побільшало у нас дійсно таких дрібних волів.
поки пауза в нашому поєдинку. І бачимо, що зазнає пошкодження хтось з виконавців Альянса. І довго бачимо все-таки на газоні. Надіємося, що все буде гаразд з гравцем. Начебто все гаразд, бачимо, ні, все-таки Каменчук зазнає пошкодження, здається. Там за допомогою партнера тільки гравець Альянса зміг покинути футбольне поле. І бачимо, там за футбольним полем надається допомога. Бажаємо, щоб все-таки все обійшлося. Нам не потрібно травм і хочеться, щоб всі залишалися перш за все здоровими. Передача вперед, але Осіпчук Віталій не зміг зачепитися за м'яч, який було спрямовано саме на нього. Максим Щавінський. Вперед, Линець веде боротьбу, Кульба. Кульба перший на мечі, але там відразу дуже швидко на перехоплень діють Ломако. Грає на Короба. Короб на дальню стійку, передачу виконує. Потрібно обережніше грати в власному штрафному майданчику. Захисника Максимуса вже одного разу проморгали на дальній стійці. Суперника цього разу відіграли надійно. Передача вперед. Басік. Короб. Обігрує Поляка. Короб. Короб набирає оберти. На лівому фланзі Короб віддає точну передачу. Там відразу бачимо, Дудник виконує передачу, але в захисті надійно грають. Колектив Максимус, здається, це зробити. Фролов супроводжує м'яч, дає можливість покинути межі поля. І зараз бачимо, що буде все-таки м'яч розігрувати Щабінський зі своїми партнерами. Що знову буде довга передача вперед. Показує знову. Просять попереду і саме, бачимо, Линець саме просив. І саме на нього була виконана передача, але Линець не зміг зачепитися за м'яч. Зараз Альянс намагається вийти з оборони через короткий пас, але при цьому, бачимо, м'яч в межі поля покидає. Ні, не покидає, саме штрафний призначає арбітер. Альянс буде виконувати цей стандарт біля центра. І далеко вперед ми бачимо, там Кравчук Ярослав виконує передачу, і партнери не змогли зачепитися за м'яч. Кидання тим часом Максимус розігрує, Кульба приймає м'яч, назад відіграє Кульба. Поляк праворуч відкритий, але Щавінський вперед спрямовує передачу, чудова передача, і потрібно забивати, передача під удар. Удар і не влучає, там захисник кидається під м'яч і м'яч покидає межі поля. Кульба буде розігрувати з партнерами. Кутовий. Передача на дальню стійку, але м'яч до адресата не доходить. Хоча і м'яч покидає межі поля саме від захисників. Фролов кидання виконує до штрафного майданчика. Там перший все-таки Дудник Олександр на перехопленні. Намагалися дуже швидко Альянс вибігти з оборони в атаку, але Максимус вдається нейтралізувати небезпеку біля своїх воріт. Кузьміч обіграє суперника по лівому флангу.
але передачу не виконує до штрафного майданчика. Два-один. Хиткий рахунок, і тут потрібно дійсно. І Кульба передачу в центр виконує. І Басік. Басік передачу віддає ліворуч. Партнер просить, обіграє. І що? Передача виконується. Басік не встигає відгукнутися, а вже міг пробивати просто в дотик. Захисник в останній момент. М'яч все-таки вибиває за межі поля. Бачимо, там Короб намагався прорватися до воріт суперників, але не встиг віддати передачу на партнера. Там заблокували передачу суперники. Каменчук прибуває, але не влучає. Ствір воріт, м'яч покидає м'ячі поля, і Щавінський буде розігрувати з партнерами м'яч. Довга передача вперед. Але прямо голкіпер в руки Альянса. Передача. Поляк віддає на Кульбу. Кульба все-таки відігрує до кінця. Передача на Ленця. Ленець приймає попереду. Скидка на Басіка. Басік пробиває. Класний удар під стіючку. Але при цьому голкіпер реагує на цей удар. Поляк, Ленець, Басік на Поляка відігрує відразу, але Поляк не зміг прийняти. Ленець підхоплює м'яч, праворуч відігрує. Поляк, Басік, передача, Басік! Забиває! Фантастика! Однозначно, сьогодні найкращий гравець поєдинку. Три-один! Друзі, при такому розвитку подій це дуже вагома заявка, навіть на перемогу я не побоюсь цього слова. Більше, ніж половина другого тайму вже відіграно. Все-таки зміг Артем забити. Поляк веде боротьбу, там верхова дуель триває. Ленець, Ленець опускає м'яч на землю. М'яч покидає межі поля. Поляк з м'ячем. Розіграно зараз. А от кинуто. Кульба. Передача на Басіка. Знову Басік праворуч грає. Скидка на Кульбу не проходить. І там бачимо відразу вже. Васюк також відіграє м'яч. Зараз Скуратов. Скуратов. Центр. Праворуч віддає. Поляк приймає пас. Просить там Кульба отримає передачу. Кульба відразу простріл намагався виконати до штрафного майданчика, але блокується. Ця передача. Передача. Удар головою від Басіка, але м'яч мимо воріт пролітає. Та й не сильним, і удар виходить, і не точний. Цього разу. І зараз голкіпер буде розігрувати з партнерами Альянс. Цікаво. Передача вперед. Боротьбу. Чіпляється за м'яч. Чіпляється, і арбітр призначає
штрафний удар. Осіпчук заробляє. Стандарт непоганий, до речі. Там відразу бачимо Ломако. До м'яча біжить. Можливо, і Ломако буде Максим пробивати. І давайте дивіться за виконанням стандарту. Можливо, зі стандарту зможе все-таки скоротити рахунок Альянс. Давайте дивіться. Ломако Максим біля м'яча. Стінка вибудовується з трьох виконавців. Максимуса. Удар від Ломако в стінку влучає. Довга передача вперед. Ломако приймає. Скидка на висиділка. Кирила висиділка на партнера грає. І бачимо, там просто за межі поля вибиває Васюк Микола. Таким чином розряджає ситуацію. Кидання Альянс заробляє, дуже швидко кидається. Удар здалеку, потужний удар від В'ялова, Артема ми помічаємо. Але м'яч прилітає мімо воріт, і Щавінський Максим зараз буде розігрувати з партнерами м'яч. Щавінський. Далеко вперед м'яч вибиває, там боротьба. Алексєєв також виборює м'яч. Ломако пробиває, але Щавінський відбиває м'яч. Рятує команду. За м'ячі потрібно чіплятися. Максим м'яч забирає до рук, зараз є можливість притримати м'яч, видивитись когось з партнерів попереду і далеко вперед дійсно спрямувати м'яч. Боротьбу Ленес не добігає до м'яча цього разу. Не зміг зачепитися, хоча останні два рази Ленес чудово чіплявся попереду. Габаритний футболіст, який може і корпус, і дійсно поштовхатися, і моменти для Альянса. Просто щасти зараз для Максимуса. Останній момент захисники відіграють. За межі поля м'яч вибивають. Удар головою. Але цього разу не влучає. Там зазнає пошкодження гравець Максимуса, бачимо. А саме Скуратов Євген. Ні, навіть не Скуратов, а бачимо, Васюк Микола опиняється на газоні. І перегляд відеоповтору буде. І що? І що?
І що, вилучення? А саме капітана команди вилучають, Лумако. Арбітер чітко розібрався в ситуації. Довга передача вперед. І зараз голкіпер Альянсу буде м'яч вибивати подалі від своїх воріт. Там Каменчук пропускає м'яч. Бачимо. Осіпчук намагається передачу віддати на партнера. Чудово обіграє зараз опонента і момент може виникнути. Скидка, удар від Алексєєва. Там голкіпер. Блокується удар. І зараз атака Альянса. Удар, вище воріт м'яч прилітає. Максимус проводить свою атаку, ліворуч передача. Простріл, Ленець там був готовий приймати м'яч від партнера, але до нього передача не доходить, хоча заробляють котовий Максимус. Є прийом, бачимо. Левчука. Левчук. Левчук. Левчук шукає, кому віддати передачу. Нема кому віддавати. Левчук намагався все-таки вперед зіграти, але м'яч покидає межі поля, Альянс заробляє кидання, дуже швидко вкидає, Осіпчук, Осіпчук, треба зупиняти, Осіпчук пробиває, дуже небезпечний удар. Там Шевінський не встигав зреагувати і якби влучив кут воріт, Шевінський Максим не врятував би, однозначно. Рашемінський Максим швидко грає на партнера. Передача вперед. Чудово обіграє суперника. Кузьміч. Поляк. Алексєєв. Васюк. Назад грає на Шавінського. Шавінський ліворуч. Віддає передачу. Алексєєв відразу до штрафного майданчика. Алексєєв! Пробиває, але там серія рикошетів. Голкіпер забирає до рук м'яч. І зараз перехоплений Альянс. Швидка контратака. Провал в захисті. Каменчук не забиває. Як же ж так? Який момент в Альянса? Бог ти мій. Такі моменти потрібно реалізовувати. Що заважало влучити? Це могло скоротити рахунок. Можна було скоротити рахунок і нас... Як мінімум. Втратили прекрасну нагоду зараз Альянс до мінімуму скоротити рахунок. Левчук назад відіграє. Останні хвилини зараз нашого поєдинку тривають. Дова передача вперед, є прийом, поля, скидка, удар. І ще має влітати один, але ні. І ще один удар, голкіпер рятує. Ленець стійку влучає фактично з сантиметрів. Від стійки знаходиться. Фантастичний поєдинок. Хочеться подякувати двом колективам за таку саму віддачу, дійсно за перипетії на футбольному полі і дійсно за такі емоції. Позитивні емоції, дійсно. Триває боротьба. В'яло м'яч підхоплює. Але дуже швидко В'яло втрачає м'яч. Там
Кузьміч віддає передачу на Линця. Линець веде боротьбу на кутовому. Передача. Але не доходило адресата. І на цьому лунає фінальний свісток. І Максимус здобуває дуже важливу перемогу.